Команди зіграли два тайми по 10 хвилин. Основний час гри завершився нічиєю – 2-2. Переможця визначали у серії післяматчевих пенальті. Кожна з команд мала по 5 ударів. У підсумку виграла команда «Вставай, сонце». Гравці обох команд прокоментували матч так. Гра складалася добре для двох сторін. Всі ми сьогодні цілий день, вже скільки ігор зіграли, трохи вимучені, трохи на усталості грали всі. Але добре, що ми на останніх хвилинах забили, зрівняли і по пенальках добре, що ми виграли. Дві рівних команди, гра була рівною, їм пощастило, нам не пощастило, так сталося, нічого страшного. Такий турнір в Тернополі провели вперше, розповів співорганізатор Андрій Підлужний. Тому що 64 команди – це доволі таки серйозний результат. При дотриманні всіх вірусних норм. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.